Радянська протитанкова міна серії ТМ-62, розроблена у 1962 році. Ця міна є фугасною протигусеничною. Під час наїзду на неї гусеницею або колесом міна спрацьовує та внаслідок підриву руйнує елементи ходової частини. Гусениці, колеса, катки. ТМ-62М у металевому корпусі. Це основна міна сімейства ТМ-62. Її вага від 9,5 до 10 кг. Маса вибухової речовини від 7 кг до 7,5 в залежності від типу вибухової речовини. Ці міни споряджаються як тротилом, так і морською сумішшю, так і сумішшю тротил-гексаген-алюмінію ТГА. Ще буває рідко зустрічаються міни з вибуховою речовиною ТМ. Це суміш тротилу А9-1 та алюмінію. Діаметр міни 320 мм, висота без підривника 80 мм, висота з підривником МВЧ-62 128 мм. Окрім мін ТМ-62М у металевому корпусі, найчастіше зустрічатимуться міни ТМ-62П3 у поліетиленовому корпусі. Ось такі. Їхня вага від 8 до 8,7 кг, маса вибухової речовини від 6,5 кг до 7,2 кг. Знову ж таки, як і у ТМ-62М, в залежності від типу вибухової речовини, якою вона споряджена. Її діаметр 320 мм, висота 80 мм, це без підривника висота 80 мм. Висота з підривником МВП-62 або МВП-62М, загальна висота з міною 128 мм. До сімейства мін ТМ-62 ще входять наступні міни. ТМ-62Д. Це міна з дерев'яного корпусу. Дерево по практичності та довговічності суттєво уступає як поліетилену, так і металу. Не знаю, для чого був придуманий дерев'яний корпус. Ймовірно, для того, щоб при гострій необхідності у виготовленні великої кількості мін деревообробні підприємства також могли долучатися до створення даних протитанкових засобів. ТМ-62П та ТМ-62П2 – це міни у пластиковому корпусі. Як і міна ТМ-62П3, вони всередині не мають металевих деталей. З використанням спеціальних підривників МВП-62 та МВП-62М, в підривниках яких дуже мало металевих деталей, ці міни важко виявляти металошукачем. ТМ-62Т має корпус з тканини та клею. ТМ-62Б – міна безкорпусна. Міни постачаються окремо від підривників. Міни ТМ-62М постачаються у ось таких ящиках, по 4 штуки. Міна ТМ-62М має металевий корпус, який заповнений вибухівкою. Ось так міна виглядає без вибухівки з скритим дном. Дуже схожа на форму для випікання кексів. Знизу у міни є дві заливні горловини. Їх може не бути в залежності від способу її наповнення. Та ось така зручна капронова ручка. Ну, зручна, якщо не забувати про вагу міни. Міни мають пробку, заглушку, яка оберігає стакан. В даному випадку вона бакелітова, буває ще з пластику. Всередині міни є ось такий стакан з внутрішнім різьбленням. В це різьблення буде вкручуватись сам підривник. Також тут є резинова прокладка. Коли ви вкручуєте підривник, підривник має дуже сильно бути закрученим у міну, щоб він щільно прилягав до резинової прокладки, та між підривником та міною не потрапила волога. Якщо там буде волога, коли настане зима, при мінусовій температурі волога, замерзаючи, буде розширюватись. Якщо такі цикли повторюватимуться, це може пошкодити сам підривник. Для того, щоб добре закрутити підривник, є спеціальний ключ. Під цим різьбленням, куди вставляється підривник, є проміжний детонатор. Проміжним детонатором виступає ось така шашка з пресованого тротилу.
Всередині міни, якщо це литий тротил або інша речовина, вона трошки важче ініціюється, ніж пресований тротил. Тому для безвідмовної ініціації тут ще є ось такий проміжний детонатор. Міна ТМ62П3. По суті, все аналогічно попередній міні, тільки корпус з поліетилену. І всередині внутрішній стакан з пластика або бакеліту. На жаль, в мене це макет, як і підривник, жорстоко зроблений макет. Тому показати, на жаль, багато за неї я не зможу. Підривники до мін ТМ62 відносяться до підривників запобіжного типу. Вони можуть перебувати у транспортному та у бойовому положенні. У підривників запобіжного типу, коли вони у транспортному положенні, розімкнений вогневий ланцюг. Міни сімейства ТМ62 мають уніфікований стакан з різьбленням, що дозволяє використовувати міни з будь-яким підривачем для цих мін. Підривачі бувають наступні. МВЧ-62. Російською мінний взриватель з часовим механізмом. Має годинниковий механізм дальнього зведення. Це основний підривник, який використовується з металевими мінами ТМ62М. МВЗ-62. Дуже схожий до підривника МВЧ-62, але він не дозволяє перевести підривник у транспортне положення, не викрутивши його з міни. Також його не можна встановлювати з гелікоптерів, які мають систему ВМР-2. МВШ-62. Підривник з датчиком цілі штирем. Підривник переводиться з транспортного у бойове положення лише вручну. МВД-62. Підривник двохтактний. Спрацьовує від подвійного натискання за проміжок часу не більше 1 секунди. Завдяки цьому він більш стійкіший до мінних тралів та вибуху зарядів розмінування. МВ-62. Підривник без механізму дальнього зведення. Також може встановлюватися за допомогою засобів механізації, але переведення його у бойове положення потрібно проводити вручну, після того, як він буде встановлений. МВП-62 та МВП-62М. Це підривники з пневматичним механізмом дальнього зведення. Вони є основними підривниками для неметалевих мін. Ці підривники мають мінімум металевих деталей, що суттєво ускладнює їх виявлення індуктивними металошукачами. Підривник МВП-62 відрізняється від підривника МВП-62М лише тим, що підривник МВП-62, для того, щоб його перевести у транспортне положення, його потрібно викрутити з міни. Ще є неконтактний електромагнітний підривник МВН-62, який є частиною системи керованого провідного мінного поля УМПН-68, яке дозволяє переводити мінне поле у бойовий режим або у безпечний стан, щоб дружні війська могли пройти його. Розглянемо детальніше підривник МВЧ-62. Корпус пластмасовий, зовні має різьблення для вкручування у міну. Датчик цілі розташований зверху. Коли на нього тисне гусениця танку або колеса автомобіля, він продавлює ось цю частину корпусу та відбивається накол капсуля детонатора, відповідно вибух. Сила спрацювання по різним джерелам від 150 кг, але все залежить від якості саме цього пластику. Тим більше час повільно, але безпощадно впливає на нього. У транспортному положенні у підривника розімкнений вогневий ланцюг. Капсуль-детонатор з механізмом наколу, ось механізм наколу, капсуль-детонатор, розташований паралельно до датчика цілі. Таким чином, якщо по датчику цілі проїде танк та продавить цей пластик, міна не спрацює, тому що він не вплине на ось цей механізм наколу. Навіть якщо сам якимось чином механізм наколу спрацює, сам капсуль-детонатор повернутий від проміжного детонатора з тетрилу, який розташований у нижній частині ковпачка. Ось такий проміжний детонатор. Щоб перевести міну у бойове положення, потрібно вийняти запобіжну чеку.
натиснувши на ось ці вусика, звільняємо цю металеву частину та тягнемо на себе, розсовуючи вусика, допомагаючи. Чеку вийняли, при натисканні на кнопку спрацює годинниковий механізм. При переведенні у бойове положення даний накольний механізм з капсульним детонатором, він переведеться ось таким чином. Тобто він стане вертикально. За рахунок цієї пружини він буде переводитись. Тут є ось таке коло з прорізем. Коли цей проріз стане навпроти металевої частини, тоді він її фактично розблокує, та за рахунок сили пружини вона зможе його перевести. Потім, ось, я не знаю, чи видно, ось ця частина цього прорізу, ну саме цього кола, вона, цей зуб, можна так сказати, він в кінці зацепиться за ось цей пазик. І відповідно він заблокує сам підривник у вертикальному положенні. Так. Натискуємо. Чуємо характерне дзижчання. Та ось добре видно, як рухається сам цей диск. Зараз як воно тільки буде звільнятися, накольний механізм з детонатором буде переводитись у вертикальне положення. І ось дивіться на ось цей паз. І ось цей пластик заходить за паз і відповідно блокує сам підривник. Ось в такому стані міна в бойовому положенні, тобто замкнутий вогневий ланцюг, відповідно пристрій наколювання повернутий до датчика цілі та капсуль-детонатор повернутий до проміжного підривника. Капсуль-детонатор, якщо не помиляюсь, тут М1. Ось такий. Годинниковий механізм віддаленого зведення реалізований за рахунок равликоподібної пружини. Так, розглянемо сам механізм наколу та Т2 наколює капсуль-детонатор. Він має дві мідні зрізні чеки, ось тут та ось тут. Та всередині є дві кульки, які блокують голку ударника. Ось для них отвір, звідки не будуть вилітати. Не знаю, чи буде видно, але тут можна побачити сріблястий блиск кульки всередині. Тобто отвір для однієї кульки і до другої кульки. Коли він переводиться в бойове положення, стає вертикально, насамперед він фіксується ось цим прорізом. Так. Ні, це не відкручу. Тобто корпус фіксується ось цим прорізом. Та ось цей кругла частина корпусу, вона якраз підходить ось сюди. Таким чином міна очікує свою жертву. Коли щось на неї наїжджає, датчик цілі тисне зверху, продавлює, зрізає зрізні чеки, вилітають кульки і голка наколює капсуль-детонатор. Щоб перевести міну у транспортне положення, потрібен спеціальний ключ. Ось цей. Знімаємо резинову заглушку, вставляємо ключ та провертаємо за годинниковою стрілкою приблизно на 3/4 оберта, поки не почуєте клацання. Клацання почули, кнопка зведення міни піднялась,
накольний механізм з детонатором перейшли у транспортне положення, відповідно розімкнувши вогневий ланцюг. Ключ прокручуєте обратно, десь на ті ж 3/4 та дістаєте. Резинову заглушку ставите обратно та вставляєте чеку. До процедури переведення підривника у транспортне положення потрібно ставитися дуже обережно. Якщо це не ваша міна, цього краще не робити. Всередині підривника є дуже багато місця, та там може бути саморобний вибуховий прилад, який спрацює, як тільки ви почнете крутити ключ. І, на жаль, такі випадки не поодинокі. Міни можуть встановлюватись як вручну, так і за допомогою засобів механізації, таких як ГМЗ-2, гусеничний мінний загороджувач, ПМЗ-4, причіпний мінний загороджувач, ПМР-3, причіпний мінний розкладчик. Також міни можуть встановлюватись з гелікоптера Мі-8Т, на якому встановлена система ВМР-1 або ВМР-2, російською вертольотний мінний розкладчик. Механізм дальнього зведення у підривниках дозволяє перевести підривник з транспортного у бойове положення з затримкою від 30 до 120 секунд, що забезпечує безпеку встановлення мін засобами механізації. Хоча цим мінам вже більше 60 років, вони все ще є доволі ефективними. Міни ТМ-62М у металевому корпусі зустрічатимуться вам найчастіше. При встановленні у трав'янистій місцевості потрібно обережно зняти шар дерну у вигляді квадрату, трохи більшим за розміри міни, приблизно 60 на 60 см. Розмір саперної лопати приблизно 53 см. Тобто потрібен квадрат трохи більше, ніж саперна лопата. Знімати дерн по площі, більше за площу міни, важливо для того, щоб після того, як ви її встановите, по краям зрізаного дерн міг прижитися та продовжити рости, тим самим створивши природнє маскування для міни. Якщо лунка буде лише по розмірам міни, дерн може не прижитись, пожовкнути та буде демаскувати міну, привертаючи увагу. Зрізаємо лопатою дерн по контуру з 3 сторін та залишаємо незрізану сторону з тієї сторони, де очікується ймовірний рух ворога. Далі, зрізаючи лопатою коріння, відгортаємо дерн у бік, відповідно з якого очікується поява ворога. Далі розширюємо лунку по розмірам міни. В твердому ґрунті міни закопуються таким чином, щоб підривник трохи виступав над рівнем ґрунту на 3-5 см для надійного спрацювання. Ви закопуєте міну так, щоб верхня частина корпуса міни була на рівні з ґрунтом. Тоді вкручений підривник якраз буде виступати. Якщо підривник буде на рівні з ґрунтом, при наїзді гусениця може не продавити твердий ґрунт біля міни, та основне навантаження залишиться на ньому, тим самим не прожметься підривник. Перед встановленням міни капронова ручка виймається або зрізається. Це ускладнить ворогу розмінування та зняття цих мін. Встановлюємо міну, зайву землю втрамбовуємо під саму міну або поруч з нею. Що не втрамбувалося, збираємо у пакет та забираємо з собою. Не можна невтрамбовану землю розкидати навколо. Це може дати зрозуміти ворогу, що тут щось встановлювалося. Цим самим демаскує мінне поле. Знімаємо захисну кришку. Перевіряємо наявність резинової прокладки. Якщо її немає, для герметичності можна використати солідол або інше густе мастило. Беремо підривник та вкручуємо міну. У моєму випадку це МВЧ-62. Закручуємо міцно, щоб він щільно прилягав. Для того, щоб його краще закрутити, можна використовувати ось такий спеціальний ключ. Закрутили міцно. Тепер, щоб перевести підривник у бойове положення,
Потрібно зняти чеку, зжимаємо ці вусика, піднімаємо вверх цей елемент та здергуємо саму чеку. Різко натискаємо великим пальцем на пускову кнопку. Міна з підривником МВЧ-62 переходить у бойове положення. Чутно характерне дзижчання. Максимум через 2 хвилини міна перейде у бойове положення. Не очікуючи, поки вона перейде у бойове положення, ми маскуємо міну, обратно загортаючи дерном. Потрібно поправити по бокам траву, щоб не було видно чіткої лінії, де вона була розрізана. Якщо залишилась свіжа земля, ми її збираємо та забираємо з собою у пакеті. Ми землю не залишаємо, демаскуючих елементів не залишаємо. Зняті ручки або закопуються під певну міну у мінному полі, на випадок, якщо доведеться самим знімати своє мінне поле, або разом з запобіжними чеками здаються керівнику для кращого обліку встановлених мін. Покидаючи місце мінування, розглажуємо за собою прийняту траву. Пройде дощ, трава підніметься і наших слідів не буде видно взагалі. Ось так виглядає міна. Ось так міна виглядає зі сторони ворога. Видно лише невеликий підйомчик нашої міни. У рихлий ґрунт міну потрібно закопувати так, щоб підривник був на рівні ґрунту. Тому що у рихлому ґрунті, коли буде якась гусянка або автомобіль проїжджати, коли він під'їжджатиме до міни, він у будь-якому випадку трохи осипить рихлий ґрунт, який буде біля неї. І відповідно, натиснувши, продавить сам пластик підривника. У рихлому ґрунті ми робимо лунку по розміру міни та сам ґрунт забираємо з собою у пакетику. Його можна буде скинути десь під кущем, але його потрібно забрати, щоб було менше демаскуючих ознак. Коли копаєте міну, старайтесь менше слідити навколо. Чим більше ви наслідите навколо, тим більше вам доведеться замітати свої сліди та маскувати. Якщо це не жарке літо, то зазвичай пісок знизу буде трохи вологий. Він добре утрамбовується. Утрамбовуємо, щоб міна мала трошки твердіший ґрунт у неї був. Перед встановленням міни знімаємо компронову лямку, знімаємо захисну кришку, встановлюємо підривник. Добре закрутили. Беремо ґрунт з пакету та підсипаємо. Тут ґрунт не має бути сильно втрамбований, але трошки його ущільнюємо для того, щоб коли будуть дощі, воно сильно не просіло. Знімаємо запобіжну чеку та натискаючи переводимо міну у бойове положення. Тепер швидко закінчуємо маскування. Та для того, щоб не було видно перепаду кольорів між вологим та сухим піском, просто трошки розмиваємо краї. Запобіжну чеку забираємо, капронову ручку забираємо та пакет з землею теж забираємо. Також замітаємо свої сліди, де стояли. В болотистих ґрунтах під міну підкладається щит з дошок. Діаметр щита має бути у 2,5-3 рази більшим, ніж діаметр міни, щоб при наїзді міна не вгрузла у болото та не було неспрацювання.
Міну потрібно зафіксувати до щита, щоб при наїзді на щит міна не зісковзнула. Перед встановленням міни потрібно дуже сильно закрутити підривник у міні, щоб у міну не потрапила волога. В зимових умовах міни встановлюються на поверхню ґрунту та при наявності снігу маскуються снігом. Встановлювати міну в мерзлий ґрунт доволі проблематично. Якщо висота снігу більше 25 см, міна встановлюється на утрамбований сніг та маскується рихлим снігом. Коли немає часу на нормальне встановлення мін, вони кидаються на ґрунт, не закопуючи. Все ж помітні міни – це краще, ніж взагалі їх відсутність. Якщо буде ворог під'їжджати та побачить перед собою міни, він буде рухатись вже суттєво повільніше, якщо взагалі продовжить далі рух. Для того, щоб пройти заміновану ділянку, потрібно багато часу на розмінування та її перевірку. Ніхто не хоче підірватися на міні і ніхто не хоче померти на війні. Тому для проходження замінованої ділянки потрібно суттєво більше часу. Часто міни виступають як залякуючий фактор. Тому що якщо людина побачить перед собою мінне поле, або побачить, як його колега підірвався перед ним, він тричі подумає, чи туди варто взагалі йти або їхати. Забороняється встановлювати міни у вибоїни поруч з пеньками або валунами. Тому що може статись непрожиття підривника, коли частина гусениці або колеса буде проїжджати по пеньку або валуну, внаслідок чого тиск на міну буде недостатній. Забороняється викручувати кришку у нижній частині підривника. Тут стоїть проміжний детонатор. Під час наїзду на підривник в проміжний детонатор впирається капсуль-детонатор з накольним механізмом. Якщо кришку ви відкрутите та встановите міну без цієї кришки, просто не буде спрацювання підривника. Також тут цей проміжний детонатор передає детонацію на проміжний детонатор у самій міні. Після встановлення мін потрібно повідомити керівництво про те, де та скільки мін було встановлено. В ідеалі, якщо ви зробите хоча б невелику карту мінування. На цій карті мають бути позначені орієнтири та приблизно, де ви встановили міну. Якщо ви зможете вказати точні GPS-координати, це буде прекрасно. Якщо ви робили мінне поле, на карті потрібно нанести координати меж мінного поля або хоча б орієнтири та кількість встановлених мін. Непозначені міни несуть дуже велику загрозу для ваших же побратимів, для дружніх підрозділів, для тих, хто зайде на позиції після вас. Тому що якщо ви не позначили міну, про неї забули, умовно кажучи, ваш підрозділ, який знаходиться на якійсь позиції, про цю міну пам'ятає, але коли ви зміняєтесь, про неї вже ніхто не знає. Та ця міна несе потенційну загрозу для своїх же. Міна з підривником МВЧ-62 має зусилля на спрацювання від 150 кг. Але не потрібно ставати на міну. Ви не знаєте, хто та наскільки якісно її робив. Є чимало історій про те, як людина вагою більше 100 кг, впавши на міну, активувала її. Вага плюс прискорення зробили своє діло. На жаль, так і обірвав своє життя досвідчений сапер, який ніс взведену міну перед собою. Зачепився, впав на неї і вона детонувала. Переносити міни до місця мінування потрібно окремо від підривників. Чим часто нехтують, переносячи одразу споряджені підривником міни.
Звичайно, переносити міну, в яку одразу вкручений підривник, легше, ніж нести окремо міну та шукати місце, куди всунути підривник. Якщо ви будете йти через кущі або дерева, зачепившись за гілку, ви без проблем можете зняти чеку. І випадково натиснути на кнопку переведення у бойове положення підривника – це не важко. Якщо по якимось причинам у вас зміняться плани і ці міни доведеться забирати та вести обратно, коли у вас у руках буде незачекована міна, а тим гірше, якщо вона ще буде взведена, навряд чи ви захочете її класти в машину до всіх інших мін. Був випадок, коли на позицію на МТЛБ перевозили близько 200 мін, а наверху була піхота. Думаю, ви здогадуєтесь, чому я вам розповідаю цю історію. 200 мін – це приблизно 1,5 тонни тротилу. Кратер був дуже величезний. Причину підриву я не знаю, але це була маршрутка на нуль. Підозрюю, що міни могли одразу спорядити, щоб менше витрачати на це часу, коли будуть їх вивантажувати. Ймовірно, десь ще зачепилась чека, міна розчекувалась, десь натиснулась кнопка переведення у бойове положення, міна звелася і десь при трясці притиснуло підривник іншими мінами, і вона могла спрацювати. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть своє життя. Нам потрібно вбити ще дуже багато ворогів та після закінчення війни відновлювати та поповнювати Україну. Зняті міни без підривника саперами часто використовуються для підриву, як зосереджений заряд. Все ж 7 кг вибухової речовини у корпусі – це дуже зручно. Зняття мін, тим більше не своїх, а будь-яка міна, яку ми втратили з поля зору на 5 хвилин, вона вже стає не нашою. Це дуже небезпечна та відповідальна робота. Тому якщо ви не сапер, я наполегливо рекомендую вам не торкатися міни та навіть не підходити до неї. Позначте міну здалеку. Примотайте до дерева паличку, яка буде показувати на міну. Положіть на землю паличку, яка буде вказувати на міну, та зафіксуйте її. А біля неї вкопайте іншу паличку, на яку примотайте скотчем маленький прапорець, щоб можна було виявити вказівник. Прибийте до 2 дерев кришечки від пляшок з водою, щоб напрямок між деревами вказував на міну. Пам'ятайте, підхід до міни може бути замінований протипіхотними мінами. Під міною може бути встановлена міна-пастка, яка спрацює, як тільки ви рухнете міну або її підіймете. Міна МС-3. Ця міна працює на розвантаження. У неї є ось такий пиптик. Коли ви сюди щось положили та перевели її в бойове положення, вона очікує, поки звідси вантаж буде знятий. Тільки після того вона вибухне. Відповідно, ставиться ось така міна. Зверху на неї ставиться ТМ-ка. ТМ-ка її притискує цей пиптик. Ось ця міна переводиться у бойове положення та чекає, поки хтось зніме ТМ-ку. Також у самій міні ножем доволі легко робиться отвір. Туди вставляється мув з детонатором та розтяжкою прив'язується до палички, яка закопана в піску нижче. Як тільки ви підіймаєте міну, мув спрацьовує, відповідно підриває саму міну. Навіть якщо ви смикнете міну кішкою, це не зробить її безпечною. Всередині може бути встановлений сповільнювач, який підірве міну через певний проміжок часу. Навіть якщо ви зачекаєте добу після того, як смикнули кішкою, це все одно, ви не зможете все одно бути впевнені у її безпечності. Там може стояти саморобний вибуховий пристрій СВП, який спрацює від перевертання. І може стояти такий, який спрацює не від першого перевертання, а, наприклад, від 3-го або 4-го. Навіть якщо у самій міні немає СВП, а у ТМ-ці місця для творчості дуже багато. Якщо у вас є долото та трохи часу, це все легко вирублюється. Навіть якщо СВП нема у самій ТМ-ці, СВП може бути у підривнику.
Тому, коли ви побачили міну і дідько смикнув вас до неї підійти, ні в якому разі не можна викручувати підривник з міни, тому що СВП може стояти саме на цю дію. Також не можна ключем переводити міну у транспортне положення. Звичайно, саме тому, що може бути і такий СВП, який саме на це спрацює. І навіть якщо ви знайшли підривник, який лежить окремо від міни, або ви його викрутили спеціальним приладом для дистанційного викручування підривника, всередині підривника може бути СВП, який спрацює при викручуванні цієї кришки. І це лише список очевидних місць, де може бути пастка. А якщо є трохи фантазії, натхнення та часу, можна придумати ще дуже-дуже багато. І передбачити подібні речі є доволі складно. Тому не ризикуйте своїм життям. Я розумію, що десь у відео, можливо, або у вашого побратима, або ви у відео побачили, що хтось її нормально таким чином розкрутив, знешкодив, але ви не знаєте, яка міна матиме пастку. Можливо, 1000 мін ви розкрутите, а 1001 вибухне. Я не думаю, що ваше життя варте цього. Якщо вас двічі смикнув дідько, і ви все ж вирішили піти та смикнути міну кішкою, ви вже перевірили шляхи підходу, там немає протипіхотних мін, все чудово. Не забувайте, що коли ви будете розгрібати пісок біля міни, щоб зацепити кішкою, там може стояти той же мувік, який ви випадково можете зірвати. Це потрібно робити дуже обережно. Якщо ви вже кішкою зачепили міну, вам потрібно знайти укриття, для того, щоб у випадку, якщо міна вибухне, ви себе не травмували. Коли ви будете шукати укриття, самі близькі та очевидні укриття можуть бути замінованими, тому їх потрібно перевіряти також. Сапери полюють один на одного ще з більшим ентузіазмом, ніж снайпера. Тому, якщо це укриття саме очевидне і саме близьке, там можуть бути закопані протипіхотні міни або декілька розтяжок. Якщо ви це укриття перевірили, не варто забувати, що від тієї міни може йти мережа детонаційного шнура до укриття. І в укритті буде закопана ще одна міна десь на глибині метра або в стінці, який буде проблематично виявити при поверхневому огляді. Про такі речі не потрібно забувати і потрібно враховувати. Також, коли ви будете смикати міну кішкою, враховуйте, що там може бути не одна міна з сюрпризом. Може там закопано 3 міни, 4, або й декілька ящиків з тротилом. Якщо не було куди, ворогу не було як їх забрати, могли їх закопати, залишивши такий сюрприз. Тому, коли ви шукаєте собі укриття, потрібно враховувати, що там вибухівки може бути набагато більше, ніж у самій одній ось такій маленькій міні. Не потрібно недооцінювати ворога. Бережіть своє життя. Якщо ви не сапер, краще взагалі не підходьте до міни. А якщо ви сапер, удачі вам, мужики!